повсякденному житті. Вітайте вже раз. Уявлення про поета як людину були б неповні, а часто й помилкові. Дуже хочеться, аби й Франко був для нас не лише великим каменярем і вічним революціонером, адже був він звичайною людиною, жив на цій землі, прагнув великого кохання, закохувався, страждав, розчаровувався. Михайло Коцюбинський якось написав: людина, яка б вона сильна не була, не може жити самими громадськими інтересами. У Франка є прекрасна річ, і річна драма «Зів'яле листя». Це такі легкі, ніжні вірші з такою широкою гамою почуттів і розумінням людської душі, що читаючи їх, не знаєш, кому віддати перевагу – поетові боротьби, поетові лірикові, співцеві кохання та настрою. Тричі являлася мені любов, одна невміла, як лілея біла, зітхання і мрій убрана, і зубном сріблястих, мов метелик підлетіла. Купав її в рожевих барвах май, на пурпуровій хмарі вранці сіла, і бачила довкола рай і рай. Вона була невинна, як дитина, пахуча, як розцвілий свіжий гай. Хто ж ця лілея? Перше, найчистіше і найщиріше кохання Івана Яковича, Ольга Рушкевич, дочка сільського попа, красуня і розумниця. Ах, Ольга, кажу лише, що почуваюся тепер здоровим, легким, вільним, що бачу перед собою світ відкритий. Будьте певні, що ідеї завжди буду у Львові або у Відні. Ви завжди зостанетесь провідною зорею моїх діл, до якої я простую працею, вірністю, чесністю. Але Франко, як соціалістом, зацікавилася поліція. Для Рушкевича була справжньою трагедією арешт Івана, обшуки в їхньому будинку, допити. Село поповзли чутки про пана Рушкевича та про непевного студента, наречений державний злочинець. Уже знатися з такою людиною було небезпечно. А про те, що вийти заміж, і мови не могло бути. А Франко не міг дочекатися, коли відкриються ворота в'язниці. Зближався час, і з серцем б'ючим груди я вирвуся, щоб бачити тебе. Порвати пута фальші й облуди, що тисне нас і по душі скрипе. Рубить стіну, котрою людська злість нас, друже мій, сердечний розділив. Не знаючи, що в наших серцях сила, котрою ржа підлина не з'їсть. Минали літа. Вийшла заміж за священника Володимира Озеркевича Ольга. Одружився і Іван Франко. Але все ще вони кохали один одного. Часом траплялися непорозуміння. Одне з них надихнуло поета для створення чудового тріолету. Кавило за мною, ах, ангельські слова твої були лише блиском брехні, і ти лукавило за мною,
І не тому, що мені затруло серце гризотою ті ангельські слова твої. І ти лукавила зі мною. Я не лукавила з тобою, клянуся правдою святою. Я чесно думала й робила, та доня на слуха слідила. Що щиро любов ділала, вона на лихо повертала. Що чиста щирість говорила, вона брехню перетворила, аж поки нас не розлучила. Не я лукавила з тобою, а все лукавство в нашим строю. Думаю, наші віддалило, і серця наші розлучило, та нашої любові не вбило. Юзефа, дочка польського аристократа-емігранта. Її краса вражала всіх. О, як би хотілося вічно гладити її шовкове волосся, щоки, обняти тільки раз і умерти, говорив Франків друг Фелікс Дашинський. Хто тільки в містечку не був закоханий в неї, і всі безнадійно. Не минула ця чаша й Франка. Їй забув, що ти кров благородна, що між нами безодня стара, що між нами народні й сльози, що любитись нам зовсім не слід. Їй забув, що столітні погрози відлучили від мого твіт. Що листуючись з моєю теперішньою жінкою, я побачив одну панночку польку і закохався в неї. Оця любов перемучила мене дальших 10 літ. Готувала на пошті, а він стояв і милувався нею. Писав листи, ходив на зирці, годинами вистоював перед її вікнами. Все тривало місяцями. Човен хитається серед води, плече оплилю весло. У місячнім сяйві вірів сади, здалеку видно село. Люба дівчино, прийди, прийди, забудем давнє зло. Люба дівчино, прийди, прийди, забудем давнє
з нього вирвала одні оті страждання голосні пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, клонюся, навіть не зернеш, і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. Ні, ти прощай, твого ім'я не вимовлю ніколи. Вашого села, правда я кажу? Тому з днем народження села Бринь! Віват Будьма! Дійсно, сьогодні переддень, я скажу, буквально за 10-11 днів буде велике, величне свято нашої української державності. Буде 15-та річниця нашої незалежної, соборної, суверенної української держави. Тому я вітаю вас наперед з таким великим святом. Я думаю, багато поколінь наших попередників боролися за українську
незалежну державу. Сьогодні є багато заходів, сьогодні є багато концертів, День села. Сьогодні в Галичі, от тільки буквально з Галичі, великий концерт є. Пойде збір коштів на спорудження на лівому березі Дніпра, в Києві, в місті Києві, Патріаршого собору греко-католицької, Української греко-католицької церкви. І ми тільки що з Галича приїхали з вашим головою обласної державної адміністрації. Він тут поруч. Тому зараз для привітання, напевно, я скажу гроші. Ну, буде обласної, значить, мого давнього товариша Василя Крука. Оплески! Шановні кримчани, такий прекрасний літній день спонукає до високих почуттів, коли ти знаходишся на цій землі, бачиш цих прекрасних людей. Я щиро вітаю вас з сьогоднішнім святом, святом вашого історичного села, святом, яке нас чекає напередодні 15-ї річниці незалежності нашої української держави. Хай в Брені прийнять пісні, хай в Брені прийнять чудові душевні люди, хай в Брені прийнять м'язи нашим моцарам, які на цьому спортовому полі змагалися. Хай бринять ліжка молодих газів і газдині, тому що чим більше вони будуть бриніти, тим більше дітей буде в школі. Хай бринить чистим і добрим українським словом це прекрасне село. Щиро вас вітаю найкращими побажаннями. Хотів би побажати в цей день, який є днем українського будівельника, всім будівничим Брені скінчити вашу церквицю і щоб сповнилися слова однієї пісні «Знов храми дзвоном, златом куполів, вітаю Древньогалицьку столицю». Святом вас! Дякую, пане Василю. Оплески голові районної державної адміністрації. Послужним будівельником України. Тому ще раз привітаємо голову районної державної адміністрації Василя Крука. День будівельника. Ну, а зараз будуть для вас звучати українські, прекрасні, мелодійні пісні. І найперша пісня буде, ви впізнаєте ті пісні. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому згубився твій самотній слід, знаєш ти, одна, ти одна. Зимна осінь ще той слід листя не накрила, бо до тебе на весні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, де розквітне поміж нас жовтий світ розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені останній раз пісню, візьму собі на спомин. Пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра мові. Я покорень голос нею мови, що колись паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Oh,
подобається мені. Відьо в тебе ті чарки, я без тебе всі дні. У полоні печалі руду знайшла, і мене чарувала. Дерево руду не шукай вечорами, і у мене є віна тільки ти. Музикант колись давно був, але першим тенором співає супер, гарно тягне до гори першим тенором. Шановні друзі, дійсно, сьогодні, ви знаєте, і погода така, то дощі йшли в нашому краї, то була посуха, потім дощі йшли, і сьогодні дійсно в вашому селі свято, і в вашому селі чудова літня погода. Серпень місяць, за 10 днів День Незалежності. І тому, знаєте, ще вас в селі живе один добрий такий товариш. Він патріот України, української держави. І я хочу запросити до слова депутата обласної ради, вашого земляка Зиновія Бойчика. Зустрічайте оплески! Шановні земляки, бачите, ми сьогодні святкуємо аж 4 свята. День Незалежності, День села, День будівельника і день... Іди ближче. І 150 років від дня народження великого сина українського народу, Івана Яковича, нашого українського каменяра. Дійсно, я дуже люблю своє село. Рахую, що воно найкраще, так як патріот села, і як депутат обласної ради, закріплений за Галицьким районом. Так що думаю, що будемо допомагати в першу чергу нашому рідному селу. Дякую. Ви як посадовець такий високого такого гатунку в обласній раді, патріот України, і думаю, всі патріоти України мають робити зараз дуже багато для своїх. Я думаю, настане скоро такий час, що всі ті люди вернуться в нашу Україну до своїх домівок і будуть будувати дійсно нашу Україну. Будуть будувати і будуть прилучатися до тих добрих справ. І наша Україна має бути одна із перших в Європейському Союзі. Мається на увазі по економічному тому зростанню. А наступна пісня для вас також цікава є. Вона написана десь років 30 тому. Написана на вірші вашого земляка, який тут поруч з Вікторова. З Вікторова хто? Хто? Пуш. О, бачите, тут поруч є село, де був Січинський, в цьому селі мав хор. І Пушик написав прекрасні вірші. І це років точно 30 тому. Тому для вас незабутня пісня, але знову ж таки співаємо всі разом. Але чи впізнаєте зараз ту пісню? Впізнаєте пісню? Карпатських гір і синь небес, і дівочі оченята сині. Я шукав у горах Едельвейс, а знайшов любисток полонині. Полонина, полонина, любовить зорі, сині зорі. Серце в Чорногорі. В селах засвітилися вогні, ніч на гори опустила крила. Дівчина зустрілася мені, і любов
висток ніжно попросила. Полонина, полонина, ловить зорі, сині зорі, а гуцулка полонила. Грибка, з чорного вітер буйний віяв, і призраз дівчина з Карпат, що в любистку коси чорні биє. Полонина, полонина, ловить зорі, сині зорі, а гуцулка полонила, юне серце в Чорногорі. Не вдаю, що поїхав з гір карпатських у місто. Полонина, полонина, ловить зорі, сині зорі, а гуцулка полонила, юне серце в Чорногорі. Полонина, зорі, сині зорі, а гуцулка полонила, юне серце Чорногорі. Гей! Полонина, полонина, ловить зорі, сині зорі, а гуцулка полонила, юне серце Чорногорі. Ошатніше село, щоб ви мали тепло і газ, щоб вам будувалася церква, і колись ми ще тут поправимо цим народним будинком порядок наведемо. Хай вона вам керує ще довго, але їй час, мабуть, вже і піти до здоров'я. Раз так каже голова адміністрації, то воно так і буде. Все буде добре в вашому селі. Тим більше, що тут є депутат обласної ради. Зараз прозвучить для вас ще одна цікава пісня. Лірична пісня. Ви знаєте, пісня написана українськими авторами, але написана вона на російській мові. А так сталося, що в нашому місці ми переклали цю пісню на українську мову. І з дозволу авторів незабутня пісня для вас сьогодні. Ну, напевне, для пані Марії, голови вашого села. Пісня. Береги, береги, по цей бік і по той, доля мого життя поміж ними. Поміж ними ріка швидко плинно тече, від початку життя і до тризни. Там за плином ріки, що тече по судьбі, своє серце навік я залишив. Своє серце навік я залишив тобі, там, куди не знайти переправи. А на березі тім незабудки світуть, а на березі тім зір весняний салют. Все у перший раз я шалів, у перший раз я любив, дикий медовий хвуст, перший раз пригубив, а на березі тім
забути мені. Там за плином ріки, де черемховий дим, там ми в травні удвох тут страждаю. Там ми в травні удвох, тут я в травні один, але іншу знайди, не бажаю. А на березі дім не забудь відсвітуть, а на березі дім зірве сня. А на березі тім було все у перший раз. Перший раз я жарів, перший раз я любив. Дикі медової хвост, перший раз пригубив. А на березі тім, там на тій стороні, те, що повік, не забути мені. Береги, береги, по цей бік і по той. Пісня нашого Прикарпаття, пісня написана давно, пісня про гори Карпати, про наш прикарпатський край. Тут грають різні гуцульські інструменти, послухайте. Скрипка, цимбали, сопілка, дримба, тут є дримба. Колись в моєму Рогатинському районі, в моєму селі казали цю пісню «Полька з гудзом». А на веселю казали, хто з ким гуляє, з тим додому йде. Руку! Thank you.
Та не вірно, мою дівчину забувай. А тепер всі разом. Села. Віват вам! Бриню будьмо! Гей, будьмо! Гей, будьмо! Гей, гей! Знилася, а зима з весною знову не такі. Як би нам не жилося, ми таки змінилися. Що ж там відбувається кожного в душі? Хтось зіренько мається, хтось добрий купається, хтось забув про храм свій Божий у горі. Нам лишилося те, що не змінилося, бути дітьми Божими на своїй землі. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене. У світі важко не було. Ой, кохай, закохуйся, родом та й помножуйся, і в піснях майбутнього засівай тепло. Щоб нас не боялися, щоб не насміхалися, мовою від матері не друга щаруй. Щоб усі любилися, Богові молилися, над своєю долею силу запануй. Хай добро вам сіється і на краще зміниться. Щастя вам, здоров'я, кохання і удачі всім. І тепер всі разом співаємо! Хай добро вам сіється і на краще зміниться. Все,
Україну! Дякую вам! Щоб Україну, Русь, край наш рідний, святий,
у руках у синів не загинув. У заповіті тому написав Ярослав коротеньке та мудре слово. Ви любітеся, діти мої, та шануйте одне ви одного. Та щоб згода між вами була, вас боненька одна породила, і тоді вас ніщо не здола, не зламала ворожа сила. Поховали сини свого князя отця, та й в країною вправити стали. Але батьків святий заповіт залишили вони, занедбали, брат на брата війною пішов, сполучившись з чужою ордою. І заплакала Русь, застогнала кругом, полилася недоля рікою. Спить країна та воїни нові, що не лічить. Гине слава, та й ту славу усякий калічить. Гріх великий. Чи вже ж дарма славні гетьмани умирали в лютих руках, закуті в кайдані? Чи вже ж дарма в нас мушкети гармати гриміли? Нащо ж сюди, де не глянеш, виросли могили? Ще ж пісні не поумирали, чи то ж на забаву віг співають святу славу, козацькою славу? Агри, як стогнали ми, як плакали у вигнанні, який тягар з нас кожен ніс, моря повстали з наших сліз, затихли бурі в нашому зітханні. На площах ми чужі стояли, босі й голі, і кожен кидав камінь в нас, ми стільки бачили образ. Ми стільки бачили сваволі, і все за те, що ми свій край любили, що рвали сонце в темряву внести, і понести у світи хрести та сиві голови похити. Почуваю, кохнами, українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити хохлом. І не згикне от того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Україна. Станьте, сестри, станьте, браття, час піднятись із колін. Воскресає наша мати, гине чорний вік вімлі. Розкажи, кохана мамо, хай почує цілий світ, як знущалися над нами, катували сотні літ. Виставлялася на посміх наша славна давнина. То російські, а то польські нам давали імена, щоб забули, хто ми, звідки і яких батьків сини. Час мене. І деякі свідки, документи, де вони, як зухвалі, пошукали, ще й хохлами нарекли, обдурили, обікрали та й у рабство дали.
літа минають, літа минають, і їх ніяк не зупинить. І думка тая, нам серце крає, нам серце крає кожну мить. І думка тая, нам серце крає, нам серце крає кожну мить.